На Миколаївщині налічують понад 3 тисячі поховальних комплексів, говорить Олександр Смирнов. Кургани, як один з типів археологічних пам'яток, будували 4 тисячі років тому. За словами археолога, це площина для польових досліджень. Кожен курган є окремою такою пам'яткою, яке при дослідженнях дає нам дуже гарний матеріал, історичний, археологічний, та відкриває історію нашого краю, які не описано в підручні, точніше, не мають письмових джерел. Це не просто є земля, це архітектурна споруда. Якщо ми насипимо такий холм, який ми називаємо кургани, просто з землі, не без конструкційних особливостей, без будівельних знань, то протягом 50 років він змиється дощами, снігом. За законодавством, каже Олександр Смирнов, кургани повинні бути паспортизовані. На превеликий жаль, саме паспортизація об'єктів археології і курганів в тому ж числі у нас в Миколаївській області немає. Є часткова паспортизація тільки по місту Миколаєву. З 2021 до 2023 років у держвласність повернули 7 курганів, які 25 років перебували у складі земель сільгосппризначення. За словами речниці Миколаївської обласної прокуратури Валерії Власової, кургани потрібно внести у карти землекористування як пам'ятки археології. Після звернення прокурорів до суду у минулому році 3 власниками земельних ділянок у Баштанському районі вже виготовлено нову технічну документацію на належні їм земельні ділянки та вилучено з них пам'ятки археології. У грудні 2023 року на виконання рішення суду за позовом прокурора державі в особі обласної військової адміністрації повернуто кургани у Первомайському районі області. У Буській територіальній громаді Вознесенського району розподіл землі відбувався у 1993-1995 роках, каже сільський голова Юрій Заволока. Нині триває судова справа щодо повернення кургану, розташованого на території громади, з приватної у державну власність. Самим головним чином зараз у нас не відображено саме обмеження обробку земельних ділянок поблизу кургана. Якщо будуть чіткі межові знаки, то я думаю, що буде краща ситуація, яка на даний момент відбувається. Тому що ці кургани хоч і не обробляються, але вони постійно підпахуються, що дає трішки з субґрунту саме з кургану. На території громади налічується приблизно 20 курганів, проте деякі з них вже розкопали під час археологічних досліджень. Розробка технічної документації для передачі земель у держвласність займає приблизно 2-3 місяці, говорить Юрій Заволока. Є можливість і переговорити з людьми, вони можуть поставити до цього зрозумілу ситуацію, здійснити розподіл земельних ділянок, яке відбувається, за ними залишиться більша частина пайової землі, а частина, де була зайнята земельна ділянка під курганами, або іншої архітектурної цінності, перейде в державну власність. Археолог розповідає, потрапляння курганів у приватну власність, крім порушення законодавства, унеможливлює подальше їх збереження як археологічної пам'ятки. Землі опиняються в йому в приватної власності, а по-друге, не знаючи цього, він розрушає, порушує сам археологічний об'єкт і приводить до його плюндрування перше, а потім знищення, остаточного знищення. 10-15 років сільхозробіт приведе до того, що навіть курган, який був 1,5 чи 2 метри, він буде в нулю. Руйнування та неналежний захист зовнішнього шару призводять як до втрати історичної цінності таких об'єктів, так і до можливого викрадення тих артефактів, яких в них зберігаються, і які підлягають передачі до Національного музейного фонду для подальшого дослідження. В обласній прокуратурі готуються звернутися до суду щодо відчуження курганів у Вознесенському та Миколаївському районах. Юлія Голокос, Роман Волинський, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.